Всім добро здоров'я! Слава Україні! Це Оленка з Канади, і тут можна порозмислити про важливі теми на сьогодні для вас. Неважливо, ви на теренах України тепер є, чи за кордоном. Не в цьому справа. Справа в тому, що треба мати візію того, що буде в Україні, і що вам робити своїм життям. Так? І ми будемо дивитися, як, коли закінчиться війна, які у нас є варіанти. Для цього я взяла дуже унікальні карти. Це американські карти, Чиро Маркетті зробив оракул Визі. Візія – це означає, ну, бачити. Vision. Vision – це зір, точка зору. Давайте будемо розмовляти з вами. І карти – це просто привід, щоб нам з вами порозмовляти, порозмислити на таку тему. Які у нас є варіанти закінчення війни? Які є у вас варіанти життя надальше? Так. Давайте так, я буду брати на вибір карти, і ви можете вибрати. 4 – це число стабільності. Ми хочемо стабільну економіку, стабільне мирне життя в Україні, і я візьму 4 карти, ви собі вибирайте одну з 4, а я буду вам аналізувати карти, як це почую. Мені буде візія, видко, а ви також, якщо є бажання, то пишіть в коментарях, яка у вас візія чи візія vision стосовно зі those cards. Так, 1, 2, 3, 4. Ну, давайте будемо дивитися, що там у нас є на горизонті, коли і як закінчиться війна, так? Ну, то дивіться, це рівна либідь є така, бачите? Цікава метафора. Ну, це вірність своїм принципам, вірність Україні, боротьба з корупцією за часи війни теж, бо, слухайте, якщо за часи війни корупція у рази, якщо в 10 разів майже, а то й більше стала більше, то коли, як не тепер, з нею боротися? І якщо Портніков сказав чемодан чи там валізка, вокзал Варшава, то це зовсім з глузду людина з'їхала. Я так вважаю по цій карті, бо треба бути вірними принципам того, що треба боротися з корупцією, так? І ми знаємо, якщо ця особа Хмельницькому на низовому рівні, на самому низовому рівні таке виробляла, то можна собі уявити, що виробляють там на більш вищих рівнях, так? Є ще вищий рівень, зовсім вищий рівень. Так що, якщо в неї було мільйони долярів, чи кажуть кеш – це те, що просто, ну, як папери, так, кеш, готівка, мені здається, українською, так, готівка. Мільйони в неї були, і не просто мільйони, а hundreds, сотні мільйонів готівкою, на такому низькому рівні, просто така собі, яких 1 мільйон урядовців в Україні, то й більше, в Україні 2 мільйони урядовців на кожну людину по урядовцю, так. Десь так на 25 чоловік один урядовець, який бере хабарі і нічого не робить, тільки робить, щоб для себе. От, і тут карта Либедь, вона говорить про вірність Україні, ці люди не вірні Україні. От, і можна собі уявити, що там таке робиться на вищих рівнях. І по цій карті я бачу, що геть сам цей президент Таврический, чи як його там звати, він теж боїться цих корупціонерів, бо вони з ними розправляться, якщо він буде проти них іти. І щоб кинути кістку людям, він одну чи дві так. І можна геть паттерн просліджувати десь один раз на півроку, він одного чи другого там виявляє. Так. Це просто, щоб людям такі спектаклі робити, такі шоу. Отаке шоу це означає ця карта. Ну, коли закінчиться вірна вірність, либідь, вона не показує коли, а хоча тут номер 44, 4 плюс 4 – 8. От, я бачу, що закінчиться війна тоді, коли війна всередині України буде знищена. Не буде війни всередині України. Люди будуть, ну, всі робити до перемоги, так? Працювати на перемогу, а не на себе. Ну, і це буде, мабуть, і не скоро.
Тепер подивимося другу карту, якщо ви взяли цю другу карту. Номер 42, 4 плюс 2, 6, 6, 6 років чи 6 місяців. І тут, знаєте, такий вертеп. Так, вертеп такий. У вертепі щось там відбувається. Одна гімнастка щось там показує. Іде, вона балансує на такій мотузці. А ще одна гімнастка відпочиває. Більше вона не може вже це робити. Вона вже знедолена, нещасна, замучена. І більше вона по тій мотузці ходити не може. І тут я бачу, що, мабуть, треба дивитися на те, що дехто з нас вже просто втратив всіляку надію, що стосовно майбутнього України, і уподобляється, мабуть, депресію має, так, не хоче нічого, і це зупинити не можна. Половина майже українців, бо тут половина на мотузці йде і ще балансує якось, а половина вже зовсім згубила надію, говорить, що десь добра половина українців ні на що не надіється. Ті, хто поїхали, знають, що тяжко. Я знаю, сама пройшла це перші 3 роки, чи скільки сильна ностальгія. Майже, якщо було і погано вам там, і чи добре, все одно. Ностальгія по минулому, і треба влаштуватися, мову вивчати. І діти вже вони вас не розуміють, бо вони вже німецькою говорять. От, і то дуже прикро і тяжко. Але я знаю, що якщо ви в еміграції, от послухайте мене, все налагодиться. Це тимчасові труднощі. Хто в Україні теж тимчасові трудності, можна сказати, бо люди тепер переживають таку страшну трагедію, як війна, на собі її мають, і геть страшно йти вулицею з дитиною, бо не знаєш, коли воно де вибухне. От, і зупинити це ніхто не може, Залужний не міг, Сирський не може. Сирський, він виконує завдання президента, тут він теж втомився, Залужний вже там балансує на цій лінії. Ну, я різні рівні вам показую цієї карти. Цей там в UK, цей балансує теж. Зупинити нічого ніхто не може, бо не вистачає ні людей, ні зброї. Людей є, у нас армія мільйон. Але хто з цього мільйону йде на передову? І я хто така, щоб сказати, як Христос говорив, якщо ви без гріха, то киньте камінь перший. Хіба я можу їм укоряти, то те, що вони не йдуть на бій. Кожна людина, це її основна місія, це захистити своє життя. Кожна людина, це нормально, не ризикувати. Є такі пасіонарі, їх дуже мало в світі. Десь 2% в кожній країні є такі люди, які ризикують своїм життям, і їм це в кайф, їм це добре, але не всі. І може бути таке, що тут і показує, і Залужний там балансує, і Сирський виконує місію робити те, що говорить йому пан Атаман, завдання виконує, закриває якийсь для себе гештальт, можна сказати так. Але для нас тут показано, що закривається вже вікно можливостей. Бо тут, якщо ще один рівень прочитати, то хто думає виїхати з України, дітей вивезти не себе, то вивезти не це ваші справи, дітей вивезти, то знайте, що це вікно opportunities, можливостей, воно вже закривається для нас, для всіх, для українців, і скоро вже не будуть приймати, бо йде тепер боротьба з мігрантами скрізь по Європі, перепрошую. Ну, мабуть, можна буде їхати іще до Канади чи в Австралії, в нас тут приймають з задоволенням людей. Отак, третя карта показує, що мені 46, 4 плюс 6, 10, 1 плюс 0, 1. Це карта лідера, нового лідера жінка. Бачите, тут новий лідер жінка, ну я вам зразу сказала, що було б непогано, але не буде жінки-лідера в Україні, бо Україна – патріархальна держава, де до жінки ставляться дуже погано, зневажливо. І вона до себе теж не дуже ставиться. Так що я тут бачу, що хотілося б, щоб лідером була жінка. І так, війна може закінчитися, коли буде лідером жінка, але це ще буде не скоро. І тут, мабуть, теж ця карта показує релігію.
Так? Одна жінка тут портрет, друга править. Ну, що таке? Церква – це жіноча субстанція. Так? Чоловікам що там робити? Вони не духовні. А йдуть туди жінки, а керують ними чоловіки. От таке. Такий дисонанс в голові. І тут у нас в Україні три церкви. Тут, бачите, одна жінка, один котик і ще одна портрет жінки. Що три церкви керують. Тепер ми знаємо, що у Ватикані наймолодший кардинал і перший кардинал українець, але він з Австралії. Треба знати, що він і народився в Австралії, але українська церква греко-католицька в діаспорі сильніша, ніж майже, мабуть, і за ту, що в Україні, я знаю по собі, бо належу до такої греко-католицької церкви, і знаю, що це дуже потужна організація. І тому, мабуть, він буде впливати на Папу Римського. Але що то Папа Римський може зробити? Мало що. А може, Папа Римський буде краще ставитися до України тепер. Він не дуже це робить, але, мабуть, вплив український там буде. Ну, тут жінка, от бачите, жінки, як у церкви, я говорю вам, жінка, як до влади, може, піде колись і буде краще України, в Україні, а поки що такого немає. Немає таких жінок. І бачите, жінки себе у парламенті теж погано показували. Ці жінки, що урядовці, вони поводять себе так само, як і чоловіки. От і все. І ще одна карта, четверта, цікава. Тут людина маску на себе наділа і голуб. Три голуби. Три голуби, бачите? Ну, тут ми знаємо, що якийсь брікс, чи що воно йде. Я зробила відео про це. Ну, це не серйозно. Це, знаєте, знову ділити світ. Світ не треба ділити вже більше. Він буде натурально розвинатися в сторону демократії, і це розділення світу, ну там, слухайте, там зібралися люди, які ненавидять тих, хто колись був для них окупантами, так, колонізаторами. Ну це таке, знаєте, історична ненависть, вона до хорошого не приводить. І, ну, слухайте, на ненависті щастя не збудуєш, і це не серйозна організація, де зібралися люди, в яких усіх різна мета. І тільки одна мета – помститися, може, за своїх предків, щось таке, отут і голуб миру, отаке все. Ну, може це таке бути, що буде голуб миру у Делі, бо ми знаємо, що у Делі буде у нас, мабуть, процес іде, перемовин буде, така пропозиція є з агресором, ми і агресор зустрінемося в Нью-Делі, ну, не ми, а може якісь представники. А щоб домовитися якось за припинення вогню, чи може заморозку війни, чи щось таке. Таке може бути, по цій карті може бути. 49, 4 плюс 9 у нас 13, 13 ця карта, ну знаєте, сама нечистої сили, можу сказати так. Тут, ну, воно буде ні до чого, просто будуть кошти наші з вами, податки, витрачатися на те, щоб туди поїхати, а це шалені гроші. Краще б вони купили дрони. От таке. Я бачу, що країну загнали тепер у глухий кут. По цих картах, якщо я всі разом читаю, що це за глухий кут. Так, дивіться. Наші умови не миру і умови миру ворога, вони дуже протилежні. І не ми, ні вони не хочуть йти якось на щось, щоб домовитися. Так? От, дуже протилежні, вони претендують не на свою територію, і це, ну, зрозуміло для нас, що це якийсь просто шалений жах, так я скажу так. З цього треба починати. Якщо ти претендуєш не на свою територію, то про що з тобою можна розмовляти? Але я бачу, що ми у глухому куті, бо не можна залежати роками від іноземних інвестицій, не інвестицій, а подарунків, так? Бо в нас і пенсіонери отримують платню, і прокурори, які підвищили платню. Це особливо страшно чути, що прокурори в Україні вже заробляють так само, як у Німеччині чи в Канаді. Слухайте, в Канаді сантехнік добрий, який працює на себе, в якого свій бізнес, заробляє більше, ніж прокурор. Розумієте? Отак, так тут. Ну, а учитель середньої школи заробляє, мабуть, трішки менше, ніж сам президент, прайм-міністр у нас.
то ви повинні подумати, що Україна – це дуже, дуже мафіозна держава, де люди отримують 20 долярів на місяць, а прокурор отримує 10 тисяч на місяць в долярах, так? Ну це зовсім, це ну, просто неможливо жити в країні, в якій отак от воно йде, отак воно йдеться, так? І я говорю правду, вам мало хто таку правду скаже. Сказав Портніков, валізка, вокзал, Варшава, ну він зовсім з глузду з'їхав, його це його популізм його, що він такий тепер популярний, його, дах йому зніс зовсім, і він собі дозволяє говорити непристойні речі, зовсім непристойні речі. От, якщо просумувати всі карти, то я бачу, що ми у глухому кутку тепер з вами є, і на допомозі не можна перемогти. Доки в нас країна не буде мати совєтський стрій, так? Вона збудована як совєтська, він звільнив президент теперішній в 19-му році майже всіх урядовців, поставив нові. І що сталося? Нові стали красти так само чи більше. Ну, це не до цього, не до чого, бо систему він не змінив, він змінив тільки людей. А люди – то є люди, систему треба зламати. Що думаєте, в Канаді кращі люди, такі самі люди скрізь по світі. Але тут є система, люди не роблять погано, бо знають, що їм за те щось буде. От і все. А тут сусід приїхав до нього, цей, що листя забирає. Тут дуже, дуже голосно, я перепрошую і буду закінчувати. Будемо бачитися, ну, tomorrow. А я скажу так, хай Бог вас береже, будемо розмовляти на цю тему, будемо реалістами, бо тільки реалісти можуть захистити своїх дітей. Бо більше нашим дітям ніхто не допоможе, тільки ми. Бережіть себе, до побачення.